Ідея створити галерею у будинку виникла, коли художник помітив, що в квартирі для картин місця вже замало. Картини розмістив на 5-му поверсі. Тут роботи виконані у період з 2006 до 2020 року. У під'їзді 25 картин. 4 з них написані на передовій. Одна присвячена товаришу художника Володимиру Цірику, з яким Геннадій Мовчанов познайомився у зоні АТО. Був у нас такий молодий лейтенант, він загинув. От це я намалював його космос, наш загальний космос, в якому він, куди він пішов від нас. Це таке моє прощання з ним. Протягом 2015-2016 років Геннадій Мовчанов знаходився у зоні проведення антитерористичної операції у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Виконував обов'язки мінометника. Я патріот, я українець. Як я можу не піти воювати, коли моя країна воює? Ну як я, як українець, можу не піти на війну? Тим більше з одвічним ворогом, з Росією. Ну як, я можу не піти воювати? Так, складно, старий, 55 років поперлся на війну. Складно було, складно. Ну нічого, дужав, подужав. Ще одна робота, виконана на передовій, має назву «200». І усі такі їдуть у машині на передову, на передову. Усі анекдоти там розповідають, таке, все так прикольно. І мимо назустріч їде машина з передової, груз 200. І всі хоп. І всі розуміють, що ми-то їдемо на війну, на справжню. Галерея існує вже близько 4 років. Художник час від часу оновлює експозицію. Наступну серію робіт Геннадій Мовчанов планує присвятити двом своїм собакам, яких привіз з передової – Бусоль та Анфісі. Воював у Пісках, от вони були там. Оця шкеля прибігла отака, о. І вона настільки делікатна, що якщо б я її там залишив, вона б здохла просто. Її годувати треба, умовляти. Вона сама нічого ніколи не просить і така тендітна. А ця як бульдозер, ну бачите, вон два в неї поранення і от лапу відстрелило осколком. От у неї тут осколки сидять і рана не заживає, вже робили дві операції. А вона все посміхається. 32-річна Катерина Коваленко мешкає на 4-му поверсі. Знайома з художником з дитинства. Коли побачила у під'їзді галерею, зраділа. Всі гарні, але я дуже, дуже мені подобається сонечко «Божа корівка», тому що завжди я із дитинства їх полюбляла, і вона така фантастична. Мені вона подобається. Крім робіт Геннадія Мовчанова, під'їзд прикрашений картинами Вадима Пустильника та Серафіми Сінкевич. Майбутньому художник мріє прикрасити картинами весь під'їзд з 5-го до 1-го поверху. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.